Здавалося, що проблема паркування транспортних засобів ринку відні втратила свою актуальність, бо нарешті перестали ставити транспорт на зелених зонах. Проте, на жаль, це було явищем тимчасовим. Знову віз і нині там. Бажаючи сховати автівку в холодку, його власнику байдуже, що, паркуючись на екозонах, їх знищує. Не забувають і про тротуари, де теж паркувальників чимало. Не ігнорують навіть пішохідних переходів, аби лишень десь втулити своє авто. Є проблема, і говорити про неї потрібно, що, власне, ми й робимо, і показуємо, і говоримо. Поки що, як бачите, безуспішно. Дуже сподіваємось, що крім нас ще хтось перейматиметься цим.